Голова МЗС України Дмитро Кулеба відзначив, що прямих переговорів президента України Володимира Зеленського з російським диктатором Путіним ніколи не буде. За його словами, Україна зможе вести переговори з Росією лише після виведення російських військ з нашої території, але навіть в тому випадку ці переговори будуть вестися не з Путіним. Мовляв, оця мета наближення до переговорів, виведення всіх російських військ може бути досягнута за допомогою суміші військових та дипломатичних зусиль. І наші військові зараз займаються першими. Їхнє завдання – от якраз підштовхнути росіян до відступу і дати зрозуміти, що все ж таки їм краще говорити, аніж продовжувати чинити спротив. А говорячи про те, з ким можна вести переговори, якщо не з Путіним, Кулеба навів приклад зернової угоди.